ми долучаємо до нашої розмови Юрія Костенка, колишнього міністра, а зараз бійця тероборони. Слава Україні, пане Юрію! Героям слава! Отже, просив би, щоб ви розповіли, що відбувається на вашому тактичному напрямку. Йдеться про ваш підрозділ тероборони і які новини принесла ця ніч. Ну, ця ніч принесла не дуже гарні новини. Один із підрозділів був атакований невідомим і забрав, напад був, забрав один автомат. Зараз йде пошук по району цього злочинця. Це був якийсь ДРГшник, чи як виглядала та ситуація? В Юрія Костенка зараз певні проблеми зі зв'язком. Сподіваюсь, він зараз до нас долучиться. От. Мені підказують, що Юрій Костенко відновив зв'язок. Отже, ніч була неспокійною. У нас тут був один інцидент. Зараз шукають одного розбійника, що напав на бійців тероборони. А в цілому ситуація більш-менш стабільна. Кожного дня виловлюємо ДРГшників. Пане Юрію, як ви думаєте, які стратегії, які сценарії зараз буде використовувати Кремль проти України, крім так званого військового напрямку? Ми розуміємо так, що з одного боку вони би хотіли взяти під свій контроль, окупувати якомога більше територій, щоб виходити на певні переговорні позиції, тому що навіть російський генштаб визнає безперспективність великого масованого наступу. З другого боку, ми розуміємо так, що досягнути тої чи іншої формули годі, тому що вони не хочуть вступатися з окупованих територій. І ви, як український політик з багатим досвідом, що би могли зараз продеталізовувати в цьому напрямку? Я думаю, що стратегія Росії, яка однозначно вже провалена, початкова стратегія, вона вже реалізуватися ніякими силами і ніякими новими наступами Росії не зможе. Чому? По-перше, втрати, яких зазнала Росія під час так званої спецоперації, вже вийшли за межі можливостей військових Росії. Що я маю на увазі? Я не маю на увазі те, що в Росії є там мільйони, яких можна забрати до армії, чи техніка, в тому числі застаріла, якою можна також певною мірою насичувати військові дії масштабні. Але тут мова про інше йде. Що непідготовлені люди, що застаріла техніка, на сьогоднішній день не можуть здійснювати проривних операцій, на які розраховував Кремль. Те, що українці за цей місяць знищили більше 40 тисяч живої сили або пошкодили, маю на увазі, ранених, тих, хто безвісті пропав, і тих, хто загинув, це більше 40 тисяч, за оцінками Пентагону, це вже майже третина того потенціалу реального військового, який мала Росія на початку її широкомасштабної агресії. 150 тисяч вони підготували для того, щоб захопити всю територію України. Тепер щодо озброєнь. Із випущених по Україні ракет, десь за оцінками західних розвідслужб, лише 30-40% досягли мети. Все інше невідомо, було збите, не туди попало і так далі. Це свідчить про те, що славетна російська найсучасніша зброя, якою так хизувалася Росія і Путін, не витримала реального застосування у війні проти України. І це показує на те, що далі Росія буде зіштовхуватися із все новими і новими проблемами щодо озброєнь. Відомо, що головний танковий завод в Челябинську російський зупинено. Зупиняється виробництво ракет, виробництво технологічних комплексів, таких як засоби радіоелектронної боротьби і багато іншого. Тобто цей короткий підсумок підтверджує лише те,
що в Росії залишилася лише одна складова – це зброя масового знищення, ядерна, біологічна та хімічна. От, власне, пане Юрію, хотів би, щоб ви розповіли по тих кейсах НАТО, все, що можна зараз Росія розповідати. Ми розуміємо так, що Росія наразі не маючи змоги, можливо, використовувати безпосередньо ядерну НАТО, зброю, так вона США, намагається це діло застосовувати в Чорнобилі. Лінія, яка дозволить вже колективній безпеці і обороні застосувати їхні можливі заходи щодо того, аби урезонити цього божевільного керівника і примусити його до миру. Отже, мій висновок такий. Зараз Росія буде йти на так звані дипломатично-військові ігри, змінювати пріоритети наступів. Вже є заява Пентагону, що Росія буде акцентуватися сьогодні в військових діях на Донецькому і Луганському напрямках. Друге – це ведення так званого переговорного процесу, який є абсолютно беззмістовним, тому що в умовах війни, гарячої фази, ніхто ніколи ніякі переговори не проводить. Це світова практика. Усі мирні угоди, які були тією чи іншою мірою ухвалені щодо тих чи інших країн, вони робилися в умовах миру. В першу чергу це стосується Австрії, на досвід якої багато посилається і сьогодні. 8 років велися переговори щодо нейтрального статусу Австрії і гарантії безпеки між США, Радянським Союзом та австрійським урядом. Отже, те, що сьогодні називається мирні переговори, одна лише складова може бути задіяна – це припинення військових дій на час створення гуманітарних коридорів, аби не допустити тотальної гуманітарної катастрофи. Пане Юрію, інше, ви мене чуєте? Пане Юрію, не має жодного відношення до реального переговорного міжнародно-правового процесу. Пане Юрію, ситуація з мирним українським атомом, який перебуває під російським окупаційним контролем. Це Чорнобильська і Запорізька ядерні станції. Ми розуміємо, наскільки тривожна ситуація зараз в Чорнобильській зоні, де окупанти починають підпалювати ліси. Частина лісів починає самовозгорятися внаслідок бойових дій. Так, ми розуміємо, що орки, які засіли в Чорнобильській зоні, дуже часто навіть не розуміють, наскільки я розумію, всіх наслідків. Незабаром вони почнуть світитися, тому що вони розпочали окопуватися в так званому страшному рудому лісі. От, нам від того, звісно, так би мовити, не холодно, ні жарко, йдеться про їхні особисті долі, так, і стан фізичного здоров'я. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що це занадто близько до Києва. Отже, наскільки, на вашу думку, далеко росіяни можуть піти в отій небезпечній грі з мирним українським атомом? Я вже декілька разів робив з цього приводу і інтерв'ю, і відповідні заяви, і звинувачував бездіяльність МАГАТЕ, яка в першу чергу повинна була підняти цю проблематику, захоплення українських атомних електростанцій на світовий рівень. З іншого боку, довгий час МАГАТЕ робило заспокійливі заяви, що нічого особливого немає ні на Чорнобильському майданчику, ні на Запорізькій атомній станції, що загрожувало б ядерній та радіаційній безпеці. Спростовую ці заяви пана Росі, генерального директора МАГАТЕ, виходячи із того, що вже було в інших країнах, пов'язане із тим, що зараз є на наших атомних об'єктах. Щодо радіаційної аварії в Чорнобилі, втрата системи моніторингу і енергозабезпечення Чорнобильського майданчику – це загроза створення вибухової суміші,
яка рознесе і сховища із відпрацьованим ядерним паливом, і рознесе радіоактивні, високоактивні відходи на величезні території. Така аварія в свій час була у Радянському Союзі, вона називалася Киштимська радіаційна аварія. Зрозуміло, масштаби її приховував Радянський Союз, але те, що попало на сторінки преси і підтверджено подальшими дослідженнями, вказує, що ця аварія привела до забруднення величезних територій із населенням більше 300 тисяч осіб. Але це тайга, бо це Челябинська область. Те, що відбувається на Чорнобильському майданчику, загрожує не тільки Україні, але й Білорусі, та й самій Росії. Тому що, нагадаю, коли вибухнув Чорнобильський реактор, то спочатку вітер дув в сторону російської території, далі Білорусь, далі північ на Норвегію пішла хмара радіаційна, і на захід та південь, і лише потім вже Київ накрило. Угу. Отже, те, що може відбутися на Чорнобильському майданчику, в першу чергу повинно привести було МАГАТЕ до стану реальної працездатності, а не заспокоювання. Що я маю на увазі працездатність? МАГАТЕ повинно одразу ж було зібрати раду директорів, тобто керівний орган МАГАТЕ, і поставити Росії ультиматум щодо того, що вона собі дозволяє в плані порушення норм міжнародного права, які називаються ядерний тероризм. Цього не було зроблено. Більше того, Росії пропонував приїхати в Київ із російськими спеціалістами, так званими, які є у секретаріаті МАГАТЕ, і саме вони повинні були давати оцінку безпеки використання ядерної енергії на наших майданчиках, і Чорнобильському, і Запорізькому. Це протирічить, знову ж таки, міжнародним правилам і законам, тому що відповідальність за використання ядерної енергії є країна-власник ядерної енергетичної установки. І те, що пропонувало МАГАТЕ зробити з російськими фахівцями, це є прямим порушенням цих норм, дякую, які ж самі МАГАТЕ і встановлюють. Дуже вам дякую, пане Юрію, за це серйозне попередження в ефірі телеканалу «Еспресо». Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні! З нами на зв'язку був український політик, зараз боєць тероборони Юрій Костенко.